Зустріч анонсували на 10-ту годину. Ініціатори заходу запізнилися на годину. Перш за все, прошу вибачення за запізнення. Так я з цього починаю. Я ще сьогодні слова не мав. Які спричинено, перш за все, не під сильними нам факторами, такі як погодні умови. Захід відбувався у форматі «Питання-відповідь». Зі зверненням виступив Петро Шелех, голова Миколаївської асоціації фермерів та приватних землевласників. У світі повно неотоварених, нематеріалізованих доларів в офшорах, в інших джерелах. І якщо вони сюди попадуть, то українцю не буде досягнена ціна на землю. Як ви відноситесь до того, що такі держави, як Ізраїль, Китай, не мають обігу сільськогосподарських земель? І там відкривається кримінальна справа на тих, хто пропонує його реалізувати. І є таке прислів'я: земля – це мати, а матір'ю не торгують. Як ви до цього відноситесь? Було чітко зафіксовано, що доступ до купівлі матимуть українці і все. Тому ви як українець... Колеги, є двічі, це було анонсовано президентом України. Якщо ми говоримо про українців, ви ж не маєте ніякого зв'язку з офшорами? Не маєте. Все. Михайло Любченко, фермер з Вітовського району, говорить, законопроєкт про ринок землі не захищає інтереси аграріїв. В тих законопроєктах, які вони проголосували... У тих законопроєктах, за які ви проголосували, дуже багато недоліків. Іноземці можуть купити землю, незважаючи на те, що написано, що не можна продавати. Дуже багато помилок в цьому законопроєкті. Ви подали законопроєкт на затвердження ваше міністерство. І тепер ви говорите, давайте робіть правку. А ви для чого потрібні? 10 тисяч гектарів у руки? Ви що, не розумієте, що це продаж інтересів України? Ви спрощуєте все виключно до одного законопроєкту. Щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Земельна реформа – це 18 нормативно-правових актів, починаючи від геокадастру і закінчуючи повноваженнями об'єднаних територіальних громад на місцях. Якщо суспільство вимагатиме і референдуму в цій частині, нічого ж не заважає до референдуму щодо іноземців включити і інші питання по референдуму. Микола Бойчук, фермер з Вознесенська, каже, ринок землі невигідний аграріям фінансово. Якщо буде ринок землі, значить підніметься стоїмостна оцінка землі, підніметься орендна плата, підніметься налоги, все-все. А ціни на продукцію остануться ті самі, я вам сказав. Далі нижчі, тому що КВО буде понизувати, щоб нас розбанкрутують ПВЦ. Ми не зможемо вижити, ми не зможемо купити. Куплять землю ті, що є гроші, а ми, що працюємо, не зможемо. Ви хочете нас кредити загнати, ви нас загороните в могилу, понятно? Ми не спимо ночами. Захід тривав 2 години. Уповноважений президент із земельних питань Роман Лещенко пообіцяв аграріям передати Володимиру Зеленському усі їхні вимоги та зауваження стосовно земельної реформи. Нагадаємо, 11 листопада на трасі Одеса-Херсон відбулася акція протесту. Її організували члени Всеукраїнської аграрної ради, які перекрили ділянку траси поблизу села Зелений Гай. Таким чином, аграрії протестували проти рішення уряду щодо скасування мораторію на продаж землі. Також до заходу долучились члени політичної партії «Національний корпус». Всього перекривало дорогу близько 50 людей. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.